Сьогодні я поділюся з вами рецептом дуже пухких, ніжних і смачних оладок. Нам потрібно 220 грам борошна, 250 грам кефіру, 1 яйце, 2 столові ложки цукру, 1 чайна ложка розпушувача, ванільна есенція або ванільний цукор, щіпка солі. До 1 яйця додаю 250 грам кефіру, обов'язково кімнатної температури. Додаю цукор і все гарно перемішую. Ванільну есенцію і знову перемішую. Додаю поступово по кілька ложок муки, перемішуючи гарно, щоб не було грудочок. Потім додаю щіпку солі і 1 чайну ложку розпушувача. Перемішую і більше тіста не мішаю. Ставлю пательню з олією на вогонь, який після того, як розігріється олія, зменшую майже до мінімального. 2 ложками викладаю оладки. Орієнтуючись по золотистих краях, перевертаю. Ви можете побачити, як вони просто на очах підростають. Тісто дуже ніжне і повітряне, тому оладки виходять просто неймовірно легкі і ніжні. Готові оладки спочатку виставляю на паперовий рушник, щоб вони увібрали всю лишню олію. Потім на тарілку, посипаючи пудрою та прикрашаю фруктами. Можна їсти з джемом, вершками, арахісовою пастою чи будь-яким іншим додатком – це вже на ваш вибір. Приготуйте ці апетитні оладки на сніданок чи на десерт, і ваші гості чи рідні будуть обов'язково у захваті.